Єла, сподобне коли, Господи Христа, серця Божі, подвиг Соломоні, уготовити, яко слави градит, йому заповідуючися величає, святі і великі пророки, Іване, Господи, Господи, молимо нас, яко доживе добром присутні, я мирку поведали сіствена предотече, Ані самове милостям, чоловіки, саду своєму сорішені, радишені і спаси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, єдиного святішого і троєцільного сущого, православно поїщевені по славі, Богодительне нас озираючи, і святості не запотімо свята, і склоняючи душа наша, і на ній присної во віки веков. Амінь. Всеми владушие творені людям Твоїм даруй, поведу удолення непокоріво, подложше подноси царя видатя, яко Богородицю величає. Сокровенно божественное, чистое, Тебе совершается, явившееся таинство, Его пречистая, и Богие себе воплотися. Господу Богу нашему, Иисусу, сохрани дитя, и всякому радость дана в христианским, от глада и убительства, гуса и потопа, огня и меча и мора, и нашествия иноплеменных, и от междусобных преданий, от тлетворных вид, и оеже милостивой тиху, кротку и благовременно, быть и благому и человеколюбивому Богу, горе всех наших, и отвратите ему вся гнев, безумный, и избавите нас належащего праведного его прещения, и помилуйте нас, благости си. Молим Тебя, Господи, услыши нас грешных молящихся Тебе, и помилуй нас, сердце.